Доброго ранку, Тарасе Дмитровичу. Дякую, що завітали до нашої студії, що знайшли час. Тем багато, на які ми будемо сьогодні говорити. Це і освітні реформи, перспектива освіти, це і презентація книги, і флешмоб до дня народження Тараса Шевченка. Отож, багато тем. Давайте їх розкриємо для наших телеглядачів. Напевно, розпочнемо з Миколаївської книги, так? Давайте. Анонсуйте. Да, сьогодні о 14-й годині в бібліотеці Кропивницького ми вже проводимо 15-ту міську виставку видавництв під назвою «Миколаївська книга 2017», де будуть представлені сотні новинок, в тому числі тих, які вже стали раритетними за зовсім короткий час. Ну, от, скажімо, сьогодні о 14-й годині відкривається виставка, де будуть урочисті гості, переможці минулих конкурсів, і разом із тим вже о 15-й годині будуть презентуватися книги, щоденникові записи, фронтові записи учасників антитерористичної операції, і вони вже стали сенсацією цієї книжкової виставки. Хочу сказати, що наша виставка вже доволі популярна і знаменита, її знають далеко за межами України в тому числі. І що важливо відзначити, от, скажімо, видавництво «Іліон», яке щороку збирає по дві, по три, а то і більше нагород, минулого року брало участь в міжнародній книжковій виставці у Львові. І цього року, я думаю, миколаївські видавництва активніше долучаться до міжнародних виставкових проєктів і покажуть про нашу миколаївську книгу, яка почала видаватися в Миколаєві 215 років тому, дякуючи гідрографічному депо, і зарекомендують себе на високому рівні. Зрештою, видавнича діяльність, вона напряму пов'язана із діяльністю наших книгарень. Нам треба розширювати мережу книгарень, в тому числі авторської миколаївської книги. Нам треба повертати шану і любов до читання, в тому числі в громадському транспорті, за допомогою нових засобів і форм, такі як букросінг, дуже популярний в усьому світі, але я думаю, що він до Миколаєва прийде активніше. От я трішечки зупинюсь, він начебто вже починає, да, набирає обертів, от яка ситуація? От, як ви можете прокоментувати з актуальністю, популярністю читання, от, зокрема, в Миколаєві? Ну, я думаю, що популярність напряму залежить, напевно, від естетичних смаків, від присутності інтелігенції, від підтримки органів влади і, звичайно, державного сектора, власне, української культури. Можу сказати, що книгарень в Миколаєві майже не залишились, державних або комунальних, але в той же час попит на сучасну книгу, в тому числі електронну, в тому числі аудіокнигу, він зростає, відеокнигу в тому числі. Тому я думаю, що миколаївським авторам треба розуміти, що світовий тренд не стоїть на місці. Не треба забувати про те, що процес читання, він не тільки зручний, він не тільки збагачує людину, але й він може стати одним із елементів наповнення місцевих бюджетів. Тому очевидно, що миколаївські видавництва могли би поконкурувати за те, яка величина інвестицій могла б зайти до міста Миколаєва, Миколаївської області. Принаймні, тиражі у нас поки що видавництв невеликі, але я хочу вірити, що сюди повернеться в тому числі замовлення на видання навчальних посібників. У мене є попередні домовленості з харківським видавництвом «Ранок», який випускає мільйонними тиражами підручники для українських шкіл. Очевидно, їхнє представництво з'явиться в Миколаєві. Ми зможемо зробити мережу нормальних миколаївських книгарень, просувати нашу книгу, просувати наших авторів, в тому числі іноземними мовами, і відродити культуру читання, масового читання Миколаєва. От нещодавно, до речі, прочитала інформацію, ми вже кажемо, да, про тренди читання, що тренди світу, України, зокрема Миколаєва, дуже велика між ними прірва. Тобто відрізняються ці тренди. Що ви можете сказати з цього приводу? І ще прочитала таке, що зараз от трендові такі книги на першому місяці війна, анексія Криму. Ви погоджуєтеся з цим, якось можете ствердити, чи навпаки ні? Я сказав би, що поле надзвичайно широке, і якщо років 10-15 у нас всі були захоплені жовтою літературою, я називаю, це любовні так звані романи, якими заповнили наші бібліотеки. Але, звичайно, що естетичний смак повертається, і молодь захоплена сьогодні літературою. Я бачу десятки молодих талановитих імен, в тому числі миколаївських поетів, які навчаються в наших університетах, в тому числі, які готують нормальний продукт. У нас є свої переможці коронації слова, є переможці міжнародного конкурсу «Гранослов», у нас є «Золота арфа», обласний літературний конкурс, який вже фактично майже два десятки років знаходить нові імена. Разом із тим у нас є живі класики, які тішать нас своєю літературою. У нас є багато миколаївців, які проживають далеко за межами України, які готують електронний продукт.
У нас є інтернет-видання «Літературний Миколаїв», де щомісяця з'являються відео, аудіо і текстуальні знахідки, які захоплюють і об'єднують миколаївців по всьому світу. Ну, наприклад, за кількістю заходів літературні журнали, електронні журнали не менш популярні, ніж інтернет-видання місцеві, які займаються відтворенням тих або інших інформаційних видань. Але, я думаю, Миколаїв стає відкритішим, і в цьому велика заслуга, звичайно, обласного телебачення, інтернет-видань, філологів нашого університету, які долучаються, в тому числі, до цікавих, унікальних флешмобів. Тобто бази є, обов'язково будемо говорити сьогодні про флешмоб, але продовження теми читання. Хотілося б зупинитися на презентації книги Тараса Березовця про анексію Криму, де, зокрема, торкаються питання нашої території, південної території. Давайте трішки поговоримо, зупинимось на цьому більш детальніше. На моє особисте запрошення, один з найвідоміших українських політологів, політтехнологів, людина, слово якої надзвичайно важливе у світовому світоустрої. Крім всього іншого, він був одним із кураторів 10-го безпекового форуму у Києві, який відбувався під патронатом благодійного фонду Open Ukraine. Він один із найбільших дослідників проблематики анексії Криму. Рік тому у нього вийшла книга «Острів анексія Криму», де детально, посекундно, похвилинно відтворено події, починаючи з початку 2014 року в Криму, захоплення військових баз, зелені чоловічки, це і взяття в полон нашого земляка Дмитра Делятинського, тепер це 36-та бригада морської піхоти, це Юлій Мамчур, це, звичайно, війська берегової охорони, це інтерв'ю з багатьма місцевими жителями, це утиски кримських татар, це скасування і заборона Меджлісу, багато інших цікавих речей. У мене є ця книга з дарчим автографом, де використано близько тисячі перших джерел, і вони побудовані, власне, на історичному факті. Можу сказати, що ця книга, вона вже стала сенсацією, бо, по суті, її матеріали стали основою для позову України до Росії на розгляді стосовно захоплення частини України як предмет Гаазького трибуналу. До речі, вчора ви, напевно, спостерігали за тим, і було винесено черговий вердикт стосовно скасування на переслідування кримських татар у Криму. Тому Тарас Березовець завтра буде в Миколаєві, у нього буде зустріч з студентами університету Сухомлинського, Чорноморського університету Петра Могили, а завтра на 16-ту годину, у п'ятницю на 16-ту годину, я запрошую всіх на презентацію книги Тараса Березовця до обласної науково-універсальної бібліотеки на 16-ту годину, де буде дуже багато цікавих людей, політологів, військових, місцевих жителів, учасників АТО, які особисто знають проблематику, володіють інформацією і готові поділитися з нею. Тарас Березовець – один із тих, який тримає руку на пульсі, він переживає за Миколаївщину, і в тому числі в його книзі немало сказано про героїчну оборону Миколаївської обласної ради у квітні 2014 року, що, по суті, послужило початком визволення півдня України від так званого проєкту «Новоросії», «Руського міра», «Руської весни». Да, він дуже багато знає про технології, про гібридну війну, про особливості проведення псевдореферендумів, виборів народних мерів. Він знає технології, які були застосовані, в тому числі, під час проведення масових заворушок протягом березня-квітня. І, звичайно, дасть свої прогнози, що робити далі нам із можливими проявами сепаратизму в Україні. Дякую. Ми з нетерпінням будемо дійсно чекати цієї зустрічі. Варто поділити їй увагу. І ще одне запитання, яке б хотілося торкнутися, це реформи освіти. Тому що зараз багато говоримо про реформи. Не лише освіта, медицина, але що найактуальніше, да, найболіше – це освіта. Які перспективи, які реформи чекають на нас, зокрема, і як вони позначаться на Миколаївщині, на миколаївських студентах? Сьогодні наживо у програмі «Контраргумент» ми про це поговоримо з нашими експертами в розширеному вигляді, але хочу сказати, що відповідно до концепції нової української школи, запропонованої міністром освіти Лілією Гриневич, і відповідно до закону України про освіту, де я є співавтором, і ми його проголосували в першому читанні, до кінця травня, на початку літа, ми спробуємо знайти 226 голосів, щоб прийняти цей закон за основу і в цілому. Це абсолютно новий закон, який підготовлений експертами з усієї України, в тому числі міжнародними експертами, і він відповідає всім вимогам сучасного часу. Він є, можливо, одним із найкращих законів про освіту серед європейських держав. Які ключові параметри закладені його в основу? По-перше, людиноцентризм. За основу береться світогляд, внутрішній світ дитини,
педагогічного колективу і батьків. По-друге, це, звичайно, питання компетентності. Це не питання репродуктивної освіти, відтворювальної освіти. Це питання пошуку знань, формування своїх власних знань. Третій важливий принцип – це, звичайно, освіта протягом всього життя. І коли сьогодні закидають, що школа претендує на те, щоб тепер стати 12-річною, я хочу сказати про інше. Школа повинна тривати протягом всього життя. Людина повинна займатися самоосвітою, а це інформальна освіта. Людина повинна займатися неформальною освітою, тобто за рахунок проведення тренінгів, круглих столів. І, звичайно, базовою повинна бути формальна освіта, в яку закладається не тільки колосальний інтелектуальний потенціал, структурованість, підготовка до професійного життя, пошук першої професії, підготовка робітничого кваліфікованого робітника, це формування абсолютно нової школи, нового типу з надзвичайно високим фінансуванням. Як втілювати всі ці ключові аспекти цього закону і для того, щоб вже мати результат від цього? Скільки часу на це необхідно? Я вам скажу, що ми плануємо реформу розпочнеться з 2018 року, тобто в 2018 році, 1 вересня, діти підуть до перших класів вже нових шкіл. Ця реформа, вона розрахована... Яких нових шкіл? От що кардинально буде відрізняти сьогоднішню школу і школу від 1 вересня 2018 року? Протягом цього часу ми повинні встигнути, по-перше, матеріально забезпечити наші школи відповідно до того фінансування, яке є в об'єднаних територіальних громадах. У нас з'являється мережа опорних закладів по Миколаївській області, і в Миколаївській області є достатньо ресурсів для того, щоб школи зробити сучасними. По-друге, це перепідготовка і підвищення кваліфікації наших учителів, які повинні бути готові до викладання інтегрованих курсів. Це, по-третє, батьківське середовище і громадське середовище, які повинні бути не критиками освіти, які повинні бути експертами, в тому числі контролювати бюджетні надходження і контроль за ефективністю і рівнем надання освітніх послуг. Це, звичайно, зовнішнє незалежне оцінювання, яке повинно пройти шлях від боротьби з корупцією під час вступу до вищих навчальних закладів і стати способом вимірювання знань після початкової школи, середньої школи і, звичайно, старшої школи. Це, звичайно, вдосконалення законодавства відносно надання освітніх послуг у галузі професійної освіти. Тобто, по суті, старша школа 9, 10, 11, 12 роки – це, по суті, підготовка до професійного життя. Це професійні ліцеї, це і академічні заклади. По закінченню професійних дитина матиме першу робітничу спеціальність, академічна освіта допомагатиме молоді вступати до вищих навчальних закладів. Ми продовжимо нашу розмову з нашим ранковим гостем Тарасом Креміним. Говоримо про освіту, принципово нову освіту. І от зовнішнє незалежне оцінювання, ми так зупинилися про це говорити, побороти в ньому корупцію. Це що зробити? Це як? Це подолати цю корупцію в незалежному оцінюванні? Насправді розмова про інше, що ідея створення зовнішнього незалежного оцінювання 10 років тому якраз полягала в тому, аби побороти корупцію під час вступу до вищих навчальних закладів. На цьому етапі Український державний центр оцінювання якості освіти, він в принципі справився. І на нашому недавньому засіданні комітету ми говорили про те, що треба вийти на абсолютно інший рівень. Що таке насправді ЗНО? Це не тільки великі позитиви для величезної кількості молоді, яка змогла вступити до кращих українських університетів. Це, з іншого боку, це процес підготовки до ЗНО самих дітей-абітурієнтів, підготовки викладачів до викладання і підготовки на підготовчих курсах в навчальних закладах. Ну і, звичайно, це тестові завдання, які кожного року, якщо не дивують, то шокують. То зрозуміло, вони що шокують. Ця система повинна бути впорядкованою, вона повинна бути сучасною. Друге, на чому ми зупиняємося. ЗНО повинно бути не тільки під час вступу до ВНЗ. ЗНО повинно бути після кожного етапу проходження відповідної підготовки в загальній школі. Тобто після початкової школи, середньої ланки, ну і, звичайно, по закінченню школи. На моє переконання, не завадило б ЗНО і по закінченню університету. На превеликий жаль, ми маємо такі тенденції, що вища освіта у нас є такою своєрідною священною коровою, до якої підходити не можна. Хоча, якщо порівняти бюджет державі, який виділяється на вищу освіту і на професійну освіту, то у нас виходить величезні рази різниця. З іншого боку, я скажу, що сьогодні на ринку праці величезна кількість вакантних місць робітничих професій. І якщо подивитися на потреби сьогоднішнього ринку, то можна сказати, що на 5 випускників університетів
у нас один кваліфікований робітник, хоча так не може бути. Це виходить, що або випускник ПТНЗ повинен керувати 5 випускниками університетів, або навпаки. Насправді нам сьогодні не вистачає кардинальним способом робітників. І для того, щоб залучити нашу молодь до навчання, до наших навчальних закладів Миколаївщини і України в цілому, проводиться величезна робота по пропаганді, про профорієнтації нашої молоді. От, наприклад, наступного тижня... Перебігаємо дуже коротенько. Багато суперечок зараз щодо ЗНО вчителів. Ваша думка з цього приводу? Дуже багато суперечок з цього приводу. Варто, не варто, потрібно, не потрібно. Я вважаю, що це питання порушується законом України про освіту, який ми будемо приймати. Чому? Бо відповідно до тих закладених механізмів, тих інструментів, ми будемо наполягати на тому, аби був періодичний контроль за знанням та якістю самих педагогів, відповідно контроль за підвищенням їхньої кваліфікації, відповідно до національної рамки. Учителі повинні професійно зростати, і заробітна плата повинна бути не від тривалості їхнього перебування чи роботи в школі, а відповідно до їхнього професійного рівня, відповідно до кількості підготовлених переможців всеукраїнських міжнародних творчих конкурсів, олімпіад, випускників Малої академії наук в тому числі. Це їхня самопідготовка, це займання дидактичною, методичною, навчальною, науковою роботою, якщо хочете. Бо подивіться, у нас величезне сузір'я переможців всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Але де вони сьогодні? Тобто у нас близько 10 таких видатних людей, у нас є і заслужені народні вчителі. Чому у нас немає авторських шкіл? Чому ці люди отримують, з іншого боку, на рівні з іншими ту ж саму заробітну платню в залежності від їхнього навантаження? Зрозуміло, що цього не повинно бути. Тому в законі про освіту ми запропонували ще й декілька інших додаткових механізмів фінансування освіти, крім освітньої субвенції, яка дається на оплату комунальних послуг і на заробітну плату. Ми пропонуємо активно використовувати ресурси місцевих бюджетів, це не державний сектор, це, звичайно, міжнародна підтримка, яка може бути використана, в тому числі і матеріально-технічне забезпечення наших шкіл. І в цьому розумінні конкурси, які проводяться вже другий рік на кращу опорну школу, дають свої результати. Наприклад, минулого року дві школи, це першотравнева школа Вітовського району і Новобузька школа 1-3 ступенів у місті Новий Буг, отримали кожна фактично по 5 мільйонів гривень в цьому конкурсі з державного бюджету на поліпшення матеріально-технічної бази. По суті, за своїм оснащенням, це одні з найкращих шкіл, які знаходяться в районних центрах. Так, і все ж таки переходимо до іншої теми. Коротенько, студенти, іноземні студенти, концентрація. Де таку статистику щодо іноземних студентів у нас в Україні, в Миколаєві, зокрема? В цьому навчальному році, в 16-17 роках, ми маємо в Україні близько 80 тисяч іноземних студентів. Найбільша концентрація з них, як не дивно, але знаходиться в харківських університетах. Частина львівських, київських, івано-франківських. Якщо говорити про статистику міста Миколаєва, то найбільша кількість іноземних студентів у нас знаходиться в Національному університеті кораблебудування, якщо не помиляюсь, 867. Частинка, там десь 70 студентів в Могилянці і декілька студентів в університеті Сухомлинського. Це відкриває не тільки ринок надання освітніх послуг, по суті, кожен іноземний студент є послом України в світі. І дитина, здобуваючи знання, вона повертається з цими знаннями, вона має позитивний заряд по відношенню до своєї України, тому величезна кількість випускників іноземного походження стають або представниками дипломатичних місій, або вони відкривають спільні підприємства, або вони є представниками торгово-промислових палат, такі, наприклад, як Україно-канадська, Україно-американська, Україно-литовська. Я знаю цих молодих людей, які змогли бути. Стають парламентарями. Наприклад, Руфат Кулієв, доктор економічних наук, професор, є випускником Київського національного університету Шевченка, закінчив факультет міжнародних відносин. І сьогодні він є парламентарем Меджлісу Азербайджанської республіки. І він є керівником групи дружби азербайджанських парламентарів з українськими. Це якраз дуже сильно допомагає налагоджувати наші зв'язки і стосунки. І тому те, що іноземні студенти поспішають до України по знання, якраз говорить про величезний рівень знань, освіти, підготовки наших професорів до надання конкурентних освітніх послуг. На наступний рік, я думаю, ця кількість іноземних студентів по Миколаївщині збільшиться.
Я думаю, що це величезний позитив, але в той же час треба працювати над тим, щоб і миколаївські студенти, українські студенти залишалися в Україні, здобували тут знання, і знання були конкурентно спроможними. Дякую вам. І наостанок, ви нам підготували, ми маємо відео вам показати щодо флешмобу до дня народження Тараса Шевченка. Декілька слів коментарів, а потім завершимо розмову і дивимося відео. Але хочу підвести, що вивчати українську мову, якщо захотіти, навіть іноземні студенти це можуть зробити. От ми це подивимось далі у відео. Буквально декілька слів, будь ласка. Флешмоб започаткований студентами філологічного факультету університету Сухомлинського під промовистою назвою «Шевченко Forever», якраз спрямований на те, щоб українська молодь записала себе на телефон, зачитала фрагмент вірша Тараса Шевченка, долучивши хештег і розмістивши в соціальних мережах. Ми змогли вже об'єднати близько тисячі таких доповідачів, що мені приємно, що студенти з Марокко, Азербайджану, Конго, тих країн, які знаходяться дуже далеко від нас, долучилися до цього проєкту миколаївців. Це 24 студенти з 21 країни світу, буквально зараз, за підтримки Українського державного центру міжнародної освіти, який допомагає залучати іноземних студентів до українських університетів, допоміг нам у цьому проєкті. Ми підіб'ємо підсумки 15 травня, кращі виступи будуть нагороджені подарунками від мого імені як народного депутата. Я думаю, що чим більше такої позитивної пропаганди України, української освіти, Миколаївщини, чим більше буде таких прекрасних флешмобів, напівмарафонів, на підтримку Збройних сил України, волонтерська робота буде проводитися, тим сильніше будемо ми як народ. Я щиро вам дякую, дякую, що завітали, знайшли час. Тарас Дмитрович Кремів був у нас в гостях. Гарного вам продовження дня.